у «Файному ранку» новини в студії Світлана Шумна. За останню добу швидка виїжджала на виклики по Тернополю 157 разів, за ніч здійснили 70 викликів, по області 442 виклики, скарги надходили основному щодо артеріального тиску і головного болю. Також швидка виїжджала вночі о 1:30 на вулицю Протасевича у Тернополі. В квартирі побилися брати. 36-річний чоловік був доставлений до університетської лікарні зі струсом головного мозку. Про це повідомив лікар швидкої допомоги Ігор Пухальський. За добу в Тернополі народилося 26 дітей. В перинатальному центрі, що на БАМі, на світ з'явилося 11 немовлят. З них 6 хлопчиків і 5 дівчаток. Про це нам повідомила чергова медсестра Мирослава Кулинич. В перинатальному центрі «Мати і дитина», що в центрі міста, народилося 15 дітей. 5 дівчаток і 10 хлопців. Про це нам повідомила акушер приймального відділення Тетяна Киренька. За словами медиків, усі малюки здорові. Вчора на водоймах Тернопільщини втопилося двоє людей. О 13:30 в селі Вербятин Бучицького району втопився чоловік 1963 року народження, та у селі Снігурівка Лановецького району о 21 годині втопився 26-річний юнак. Вчора в селі Байківці Тернопільського району виявили артснаряд 85-го калібру. Його знешкодили. Також артснаряд Другої світової війни 76-го калібру виявили у Теребовлі поблизу військової частини. Вчора поблизу села Лучка сталося ДТП. Автомобіль «Шкода», яким керував 19-річний мешканець села Сухостав, з'їхав в кювет. Водія госпіталізували з черепно-мозковою травмою до Теребовлянської центральної лікарні. Про це повідомив оперативний черговий Центру цивільного захисту Тернопільщини Владислав Горішний. Сьогодні рух транспорту вздовж дамби Тернопільського ставу частково перекриють. Рішення про часткове перекриття руху на Руській прийняли на виконкомі. Про це повідомив прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. Спочатку підрядники здійснять підготовчі роботи для проведення капітального ремонту ділянки дамби, а далі планують, що за сприятливих погодних умов ремонт закінчать до 20 серпня. За цей період здійснять капремонт проїжджої частини, а також гідроспоруд. Зазначу, що розпочався капремонт проїжджої частини дамби Тернопільського ставу ще у 2016-му. Липня сьогодні стартує вступна кампанія до вищих навчальних закладів України. Документи прийматимуть до 20 липня. При складанні іспитів чи співбесід прийом заяв завершиться 26 липня. Абітурієнти цього року можуть подавати не більше 7 заяв на 4 спеціальності. Цього року виші приймають сертифікати ЗНО 2016, 17 та 18 років. Це стосується усіх предметів, окрім іноземних мов. Про це повідомив заступник директора Тернопільського комунального інституту післядипломної педагогічної освіти Юрій Шкільняк. Через заборгованість на гарячу воду тернополянам наразі її не відключатимуть в зв'язку з частковим отриманням номінації на природний газ від «Нафтогаз України», каже менеджер «Тернопільтеплокомуненерго» Олександр Лазарчук. Підприємство буде надавати послугу з постачання гарячої води з рахуванням графіка відключення котелень на ремонтний період. Зазначу, на сайті «Тернопільтеплокомуненерго» повідомили, що через заборгованість підприємству за послуги гарячої води і теплопостачання у 50 мільйонів гривень планували з 10 липня припинити централізоване постачання гарячої води, але не припинять. Ми повідомляли на нашому сайті і в засобах масової інформації, що з 10 числа ми припиняємо подачу гарячої води нашим споживачам в зв'язку з тим, що заборгованість за надані нашим підприємством послуги складає близько 50 мільйонів. Це призводить до того, що наше підприємство просто фінансово не має можливості закупити газ, отримати номінацію від «Нафтогазу України» для того, щоб далі продовжувати роботу і надавати якісні послуги з гарячого водопостачання. Але на даний момент десь трошки ситуація змінилася. Ми отримали номінацію від «Нафтогазу». Не можу сказати, тому що ще немає офіційного підтвердження з Києва, скільки це того газу і наскільки нам його вистачить. Але факт того, що з 10 числа ми не припиняємо подачу гарячої води з нашим споживачам,
Ну, буде щось змінятися, значить, будемо само собою повідомляти попередньо. Трошки зрушилася проплата від споживачів, почали, можливо, і трошки краще проплачувати, але це не є так суттєво і воно десь не дуже міняє ситуацію. Ну, ці борги накопичилися не сьогодні, не вчора, це останніми роками, десь приблизно останніх 4 роки така ситуація виникла з проплатою. Сьогодні християнське свято верховних апостолів Петра і Павла. І до цього свята у Чорткові планують встановити національний рекорд України в номінації «Найбільша кількість людей з однаковими іменами на одній локації». Учасники заходу виконуватимуть церковний гімн України під час встановлення цього рекорду. І на цю подію вже в ці хвилини виїжджає наш кореспондент Богдан. До уваги жителів та гостей міста Чорткова. Сьогодні вперше у Чорткові встановлення рекорду України. Чортківська міська рада запрошує носителів імен Петро, Павло, Павліна, Павлина, Петра, Петрунеля взяти участь у встановленні рекорду України у номінації «Найбільша кількість людей з однаковими іменами на одній локації». Ми чекаємо на вас сьогодні, 12 липня, у день християнського свята верховних апостолів Петра і Павла і дня міста Чорткова. Початок реєстрації учасників о 10:00. Місце проведення – подвір'я Катедрального собору Верховних апостолів Петра і Павла. Під час реєстрації усім учасникам встановлення рекорду України необхідно мати документ, що посвідчує особу. Також сьогодні в Чорткові о 14:30 на вулиці Ринок 53 відкриють меморіальну таблицю, присвячену австрійському письменнику і публіцисту Карлу Емілю Французу. Він був родом із Галичини і свого часу навчався в школі при монастирі домініканців в Чорткові. Захід приурочили до 170-ї річниці від народження нашого земляка. В програмі – розповідь про француза, читання фрагментів творів письменника і камерний концерт у виконанні Бучицького інструментального ансамблю «Опус». Зазначу, минулого року у кількох школах, коледжах і бібліотеках Тернопільщини відбулися інформаційно-просвітницькі заходи, спрямовані на популяризацію творчості француза. За кошти, дані урядом Німеччини, в Чорткові відкрили перший в Україні пам'ятник письменнику. Сьогодні ще одне свято – Міжнародний день фотографа. І до цього свята в арт-галереї «Бункер Музу» відбудеться фотоконкурс. І згідно з його умовами, фотографів учасників буде 3 години, щоб зробити світлини на 3 теми. Їх назвуть на початку квесту о 15:00. Виставку світлин і переможців оголосять о 20:00. Ми організовуємо фотокрос. Давненько не відбувалось подібних подій в нашому місті, тому ми вирішили кинути виклик тернопільським креативним людям, які дивляться на світ через об'єктив. Це як аматори, так і професіонали. В принципі, будь-хто, хто бажає взяти участь, може долучитися і за обмежену кількість часу, саме 2,5 години, зробити світлини на певні теми, які ми виберемо випадковим чином. В цьому вся є загадка. Ти приходиш, ти не знаєш, що тебе чекає, а це може бути невагом, чи прохолода, чи ще якесь таке абстрактне поняття. І необхідно буде швиденько зробити не просто світлину, а гарну світлину, яку ми потім представимо на нашій фотосушці. Тобто перша частина – це конкурс, друга частина – це фотовиставка, де кожен охочий зможе вибрати найкращу, на його думку, роботу. І, власне, авторів кращих світлин ми ще й відзначимо від себе. І до нових спорту. На навчально-спортивній базі «Колос» у Підгородньому триваються українські змагання з біатлону. Сьогодні день 3-й. Змагатимуться на лижероллерах 70 хлопців та дівчат від 12 до 17 років з Тернопільської, Івано-Франківської та Львівської областей. Про це повідомив тренер з біатлону Олег Маркушин. А день 2-й бачила наша кореспондентка Богдана Сарабун. Учасники всеукраїнських змагань з літнього біатлону змагаються у спринтерській гонці зі стрільбою на дистанції 3 кілометри. Спринтерська гонка, тобто стрільба на 2 рубежах – стрільба лежачи і стоячи. Спринтерська гонка включає серед юнаків дистанцію 3 кілометри, після кілометра стрільба лежачи, якщо відстрілюють штрафними кругами 75 метрів штрафний круг, стрільба стоячи і третій круг фінішний. Також на біатлонній базі проходять обласні змагання для дітей віком від 4 до 11 років «Хто ти – майбутній олімпієць». Дівчата та хлопці біжать на дистанції 500 метрів без стрільби. Стартували 14 хлопців 2007, 8, 9 та 10 років народження. Вони мають пробігти 500 метрів. 2, 3, 4, прямо,
Наймолодші учасники змагань «Хто ти, майбутній олімпієць?» разом з батьками біжать 200 метрів. Серед них 4-річна Вікторія Тарасюк. Сьогодні буду бігати. Судді фіксують час учасників обох змагань і визначають переможців. Призерів нагороджують медалями, грамотами та подарунками. Учасникам обласних змагань «Хто ти, олімпієць?» вручають блокноти та значки Федерації біатлону України. Я бігла крос дистанцію 500 метрів і зайняла друге місце за, ну, за стрільбу вчора, а нині за друге місце за крос. Богдана Сарабун, Юрій Багрій, новини. І останнє повідомлення про надзвичайні ситуації, які можуть трапитися в області. Речник Державної служби з надзвичайних ситуацій Ірина Крупа попереджає про штормове попередження. Сьогодні в західних областях і в тому числі в нашій Тернопільській будуть шквали 15-20 метрів за секунду. Тому, коли плануєте мандрівку, будьте обережні. У мене усі новини на нинішній ранок.